Роботизована техніка, бронетанкова зброя та новітні цифрові дрони, які здатні вражати противника в недоступних місцях. Все це з нагоди свята можна побачити на Михайлівській площі столиці. Там відкрили виставку новітньої військової техніки. На ній побував і наш Владислав Любченко. Побачити на власні очі військову техніку, яку раніше бачили лише у фільмах. На Михайлівську площу прийшло чимало охочих. Тут і новітні дрони, і навіть роботизована зброя. Деякі експонати наші захисники використовують на передовій. Дуже багато питань задали, і це дійсно нас дуже вражає, тому що воно дуже велетенське, броньоване, і прям позалазили, подивилися, постукали. Трошки, щоб перевірити на всякий випадок. Національна гвардія презентувала на виставці 6 одиниць техніки. Це бронеавтомобіль «Новатор», два новітніх наших вироби – це автоклубні машини, це машина «Мобільний центр морально-психічного забезпечення особового складу в польових умовах», це мобільний клуб «Друкарня», мобільний інформаційно-агітаційний комплекс. Від високоточної зброї та засобів розвідки до безпілотників та новітньої бронетехніки – показують Збройні сили України. Вона корисна тим, що допомагає в першу чергу знаходженню ворожих цілей, в першу чергу це рухомих. Тобто або низьколітаючих апаратів до літаків, також і наземних цілей, там, мотоцикла, наприклад. Цікавлять відвідувачів і новітні безпілотники. Один з таких – дрон «Камікадзе» СТ-35 «Грім». Його використовують для розвідки та знищення ворожих цілей у важкодоступних місцях. Його особливістю є те, що він може завдяки вертикальному пікіруванню вразити ціль майже на 90%. То його зряду вистачає на годину польоту. Середня швидкість 120-140 км на годину, тобто він в район цілі прилітає там за умовних 20-30 хвилин, і в нього ще півгодини є на дорозвідку, на підтвердження цілі, на переживання на неї, оцінку стану. Патрульна поліція підготувала 5 різних локацій для відвідувачів. Майданчик для вивчення правил дорожнього руху, алкоокуляри, спорядження оперативного підрозділу, яке можна приміряти, службовий автомобіль і симулятор зіткнення. Цей симулятор зіткнення, він імітує ДТП на швидкості від 8 до 16 км на годину. Це швидкість приблизно руху по паркінгу, але вже там зрозуміло, що треба обов'язково користуватися ременями безпеки навіть на задніх сидіннях. Загалом представлено більше півсотні одиниць військової техніки. Усі охочі можуть відвідати виставку до 17 жовтня. Владислав Любченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».